Ми зараз придбали їх 10 штук, 7 штук у нас було, і того їх є 17, це практично ми можемо забезпечити будь-який захід, який проводиться в місті. Ми їх практично стаціонарно виставляти ніде не плануємо, але на слідуючий рік планується робити капітальний ремонт туалета в парку Шевченка. І, скоріше за все, що на проведення ремонту ми будемо вимушені встановити біотуалет, ці біокабінки для того, щоб люди могли користуватися.